Верховная Рада признала геноцидом депортацию крымских татар. За такой проект постановления проголосовали 245 депутатов. Проект был внесен председателем Комитета по вопросам культуры и духовности Николаем Княжицким со ссылкой на положение Конвенции ООН о предотвращении геноцида и наказании за него. Переходимо до наступного. Це вже не закон, а постанова. Проект постанови про визнання геноциду кримсько-татарського народу. Вице-спикер Андрей Порубий приглашает депутатов голосовать за отложенное накануне постановление о признании геноцидом депортации крымских татар. На трибуну просится депутат радикальной партии Андрей Лозовой. На крымско-татарском языке выражает поддержку крымским татарам, которые сейчас находятся в оккупированном Крыму. Bizim kardeşlerimiz Kırım Tatarlar ordu. Kırım Tatarlar onun çokusu. Maydanha köl tutu. Putin ve onun Rusya imperiyasını yanıdan kaktarmakenen bağlı hasta isteklerini beraberlikte etermiz. Слава Украине! Далее голосуют. Ни одного голоса против. За фракция «Батьківщина», радикальная партия Ляшко, «Самопомощь», Блок Петра Порошенко, Народный фронт. Большинство внефракционных. Из оппозиционного блока крымских татар поддержал только один депутат Юрий Мирошниченко. Все остальные не голосуют. Ми чекаємо експертний висновок юристів, які чітко і ясно нам в термінології випишуть, що таке геноцид. Чи є перспектива того, щоб це не була просто така піар-акція комусь в догоду, так? Такая позиция Опоблока не удивила депутата Рифата Чубарова. Це їхня позиція. Вони не могли голосувати інше, оскільки опозиційний блок по всіх таких питаннях, які, знаєте, є принципово важливими для усвідомлення українським суспільством свого сьогоднішнього стану, для збереження історичної пам'яті, їхні хазяїва, Москва, надає їм команду не голосувати. Это постановление важно для крымских татар не только как моральная поддержка от Украины. Теперь, говорит автор постановления Николай Княжицкий, с предложением признать депортацию геноцидом будут обращаться к международному сообществу. Тому цей перший крок скоріше звернення до інших країн з проханням і вимогою побачити проблеми кримсько-татарського народу, відновити справедливість. І це маленький народ, і ми не вправі закривати на це очі. Це народ, який живе разом з нами на українській землі, але в той же самий час на своїй власній землі. І ми закривали на це очі весь час нашої незалежності, зараз маємо результати. Этим постановлением 18 мая установлено Днем памяти жертв геноцида крымско-татарского народа. Оно вступает в силу с момента его принятия. Наталья Калинка, Эльдар Исматов, Заман, АТР.